Ну, а далі історія про тих, хто оборонив Донбас від окупантів, а тепер бореться з непотребом у прямому сенсі. Колишні бійці АТО змінили зброю на білі рукавички і започаткували власну клінінгову компанію. Вони – герої нашого наступного сюжету. Вони познайомилися в червні 2014-го. Сергій та Володимир разом збиралися на фронт. Спочатку військові навчання, потім бої за Маріуполь та Іловайськ в одному бойовому підрозділі. Після війни кожен намагався адаптуватися до мирного життя. Я вирішив для себе: Серега, хорош уже на задниці сидіти, давай щось робити для цього світу, двигайся вперед. І якраз, видимо, ну все к одному совпало, появился Владимир і говорить: слушай, тут є така ідея, я вже давно обдумываю ідею клінінга, создати клінінгову компанію. Як ти смотриш на те, щоб стати партнером? Подумав, чорт, ну звісно ж. Так і розпочали спільну справу. Спершу хлопці працювали удвох. Самі знаходили клієнтів та бралися за замовлення. Володимир навіть фішку компанії придумав – білі шкарпетки та рукавички. Згодом вирішили – треба щось креативніше. Назватися руйнівниками бруду, запропонував Сергій. Давай от назовем как-то по-другому. А как? Ну, не знаю. Проходить ще какое-то время, він дзвонить. Я придумав «Брудбастерс». Говорю, почему «Брудбастерс»? Ну, типа, мы стремимся к Европе, у нас же будет клиентская аудитория самая разноплановая, вот, поэтому, вот, бастер, да, английское слово, брут, украинская мова, и вот как-то патриотически, по-европейски. Сьогодні працюють не вони, а на них. І хоч тепер Сергія та Володимира за плечима є досвід, почати власну справу для них було, що піти на фронт. В принципі, от як на війні, там все невозможне, всі завдання невозможні. Во всіх завданнях ти можеш закінчити дуже плохо, вплоть до смерті. Але все одно це потрібно робити. В принципі, я так віднісся і до цієї задачі. Ця задача невозможна, але робити її потрібно. У планах працювати і рости далі. На запитання, як започаткувати власну справу, відповідь у них проста. Бери просто и делай. Нужно желание. И все. Желание и необходимость. Вот и все. Если все плохо, делай бизнес. Анастасия Старовойт, Олексій Шматов, Сергій Єрьомінко. Новини, телеканал Інтер.